Старокостянтинів вабить минулим і сучасним, пам'ятками архітектури і неповторною природою. Це місто, в якому хочуть жити, працювати, народжувати дітей, де живуть щирі, працьовиті люди, котрі люблять своє місто. Я люблю Старокостянтинів за те, що тут дуже добрі люди, що це дуже гарне місто, і це, по-перше, моє рідне місто. Тут дуже багато місць, де можна погуляти. Це чисте місто. Місто, вважаю, гарне таке стало за рахунок квітів в центрі. Якщо ви приїжджали, ви бачили. І взагалі місто розстраюється. Чистенько, що казати. Центральна вулиця гарна, процвітає, багато квітків садять, асфальт положили. Місто стало набагато кращим порівняно з тих років з мого дитинства. Самі ми будуємо свою країну, своє місто, своє життя, щоб ми також допомагали в цьому, не тільки нашому місцевому самоврядуванню. Воно розбудовується, якщо пройтися по місту, прикрашається навіть квітами, клумбами, скверами. Це дуже позитивно. Будівництво, я кажу, продовжується. Воно живе і це радує. Таким Старокостянтинів був не завжди. На зорі незалежності, як і вся країна, місто переживало не найкращі часи. Микола Мельничук на посаді міського голови Старокостянтинова четверту каденцію пригадує часи становлення міста. Практично вся промисловість була зупинена. І в 2002 році, коли я прийшов на посаду міського голови, місто випустило тоді продукції всього-навсього на 18,7 мільйона гривень. В цьому році ми випустимо продукції, мабуть, біля 3 мільярдів гривень. Рік за роком Старокостянтинів ставав міцніше на ноги. Відновлювали роботу підприємства, з'являлися нові. Сьогодні вони – основа економіки міста. Перш за все, це молочного заводу, який пройшов успішну реконструкцію, в який вкладено понад 120 мільйонів євро інвесторам в його реконструкцію. І це на сьогодні надзвичайно високотехнологічне, сучасне підприємство, продукція якого сертифікована європейським знаком якості, і більше 90% продукції експортується. Старокостянтинівський цукровий завод – один з найстаріших в області. Останніми роками розпочалося його технічне переоснащення. Перше підприємство, яке в минулому році, от якраз це є великий успіх, перейшло від використання газу на альтернативне паливо, тобто на вугілля, побудували свою ТЕЦ, запустили турбіну і виробляють електроенергію, яку постачають в енергосистему України. ТОВ «Мегатекс Індастріал» – завод із виробництва акумуляторних батарей. Побудували в Старокостянтинові нещодавно. Це високотехнологічне підприємство із сучасним устаткуванням, продукція якого експортується до багатьох країн світу. Це підприємство сьогодні вийде на показники більше мільярда випуску товарної продукції. Воно буде першим підприємством, яке за рік чи два вийде на такі обсяги виробництва. Сьогодні це підприємство експортує акумулятори в Італію, Німеччину, Австрію, Південну Корею. У найближчому майбутньому у Старокостянтинові можуть з'явитися ще ряд підприємств. Зокрема, у планах відновити роботу хлібзаводу, запустити ще один невеликий молокозавод та з переробки олійних культур на продовольчі і технічні масла, вирішити проблему з утилізацією сміття. Є ось напрацювання хороші у нас щодо облаштування поліону твердих побутових відходів і утилізації сміття. Тобто, за сучасними технологіями проводити утилізацію, закрити попереднє сміттєзвалище або купу сміття,
привести її технологічно, щоб з неї отримувати відповідно газ і перетворювати його в електричну енергію, а також встановити сонячні батареї і виробляти струм. Таким чином, дане підприємство спільне буде, приватно і комунальне, і буде мати великі прибутки. Старокостянтинів живе культурним життям. Тут розвивають спорт, з'являються нові сквери і пам'ятники. Ми маємо найкращий хор України, народний хор «Доброслав». Ми маємо талановитих дітей. Нам є чим пишатися, чим гордитися. І є те, що ми розвиваємо культуру, мистецтво, спорт. Ми маємо хороші досягнення в спорті. Ми будуємо стадіони, будуємо житлові будинки. У Старокостянтинові діє потужна волонтерська спільнота. На четвертий рік неоголошеної війни жителі міста не втомлюються допомагати українській армії. Активно долучалися до подій Революції Гідності. Понесли втрати наш один представник Сергій Бондарчук. Загинув на Майдані, захищаючи Україну. Понесли ми втрати і наших воїнів. Сьогодні з міста і району віддали своє життя за Україну 16 воїнів. Ми про них пам'ятаємо. Ми створили або побудували пано на меморіалі пам'яті і шануємо їхні родини, пам'ятаємо за них, сумуємо. 24 серпня в Старокостянтинові буде урочисто, стримано, піднесено і патріотично. Жителі Старокостянтинова люблять своє місто і вітають Хмельниччину і Україну з Днем Незалежності. Хочу всіх привітати з річницею Незалежності України, побажати Україні, перш за все, щоб Україна, в Україні відбувся мир, Україна поновила свою територію. І крім того, що ми отримали безвіз, щоб найкоротшим терміном ми війшли в НАТО і в Євросоюз. І як рівних з рівними наша держава, український народ розвивався економічно, соціально, політично і був потужною країною в світовій спільноті. Святом добра, здоров'я, Божого благословіння кожній людині, кожній родині і Україні.